Варя? Що би ти хотів? Потанцюй, потанцюємо. Так, можемо. Так, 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 так. Дуже гарно. Добре. Стаємо в коло, гарненько, стільчики можна засунути. Сьогодні я дуже хочу, щоб до кінця дня нашого робочого сонечко виглянуло все ж таки до нас. А щоб це відбулося, ми зробимо таку закличку сонечком нашим. Я тобі сьогодні бажаю гарного настрою. Дякую. Я тобі бажаю, щоб ти все тобі все вдавалося. Так вчителька Юлія Золота починає урок з другокласниками у Тернопільській школі номер 29. Юлія Золота – переможниця обласного етапу конкурсу «Учитель року 2023». Коли я починаю взагалі підготовку до уроку, я звертаю увагу, ну, звичайно, насамперед на матеріал. Не просто виклад матеріалу, а обов'язково готую якісь ігри. Діти такого віку дуже непосидючі, і їм потрібна зміна діяльності. Пописали, пограли. Виконали роботу в групах, виконали роботу в парах, переглянули відеосюжет. І тому тоді дитина не втомлюється і краще за свої матеріали. Другокласники Маркіян Висоцький та Варвара Вакуленко кажуть, люблять на уроках складати пазли. Юлія Володимирівна з початкових класів нас вчить. Вона, ну, нас займає, вона, ну, як сказати, приємна. Вона не така, що просто там робить якийсь будь-який матеріал. Вона старається. Вона позитивна, вона дуже багато всього розказує цікавого. Ну, вона дуже гарно навчає і мені подобається вона сама. Юлія Золота розповідає, до тем уроків складає спеціальні проєкти. Наприклад, сьогодні діти вивчатимуть корисну та шкідливу їжу у формі кухарів. Урок присвячений їжі. Що це в мене? Перець. Це корисна їжа чи шкідлива? Яка? Корисна. Корисна. Що це? Яка? А скажіть мені, будь ласка, от я вам все це показала, ви чітко знаєте, молодці, супер, знаєте, корисне, шкідливе. Добре, але якби я вам поставила цей піднос, скажіть, що ви б найперше взяли? Я під час проєктного навчання ми вчимося дійсності реальних таких дій, які потрібні в повсякденному житті. Вчителька каже, одне з основних завдань педагога – навчити дітей любити свою батьківщину. Столиця України. Київ. Так, найголовніша вулиця Києва. Хрещатик. Якщо б наші попередники, вчителі не звертали на патріотичне виховання, то хіба б скільки воїнів було б зараз на передовій? Мабуть, це їхня заслуга, найперше вчителя. З дітьми Юлія Золота працює 9 років. Люблю свою роботу, люблю те, що роблю. Люблю дітей, люблю дитячі очі, їхні усмішки, люблю їх навчати. Анастасія Кисіль, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль.